Формулу успіху для рекламного відео знайдено. Зараз покажу відео, яке збільшило кількість продажів та конверсію на сайті нашого клієнта до 40%. Це Софія, власниця салону краси та здоров'я. Щоб бути успішною, їй потрібно збільшувати клієнтську базу та забезпечувати бронювання своїх послуг онлайн. І для цього вона використовує додаток Анна. За допомогою нього Софія просто ділиться посиланням на додаток, а клієнти самі вибирають комфортний час для запису. Також Анна дозволяє Софії бачити детальну статистику бізнесу та планувати її фінанси. Завдяки Анні клієнти більше не пропускають візити, бо отримують автоматичні нагадування. А Софія контролює свій розпорядок дня та роботу своїх майстрів. Завантажуйте і ви додаток Анна та контролюйте свій бізнес просто з мобільного. Анна з турботою про ваш час і комфорт ваших клієнтів. Коли він залишив нам відгук з такими показниками на платформі Clutch, ми зрозуміли, що віднайшли той самий головний інгредієнт створення якісного рекламного відео, яке залучає, запам'ятовується та продає. Це чітко розроблений сценарій. Хочете отримати безкоштовний чек-лист по написанню продаючого сценарію? Якщо так, напишіть в коментарях під цим відео сферу свого бізнесу, і ми відправимо покроковий план прямо зараз. Давай.